Вітаю, друзі! Приїхала чергова посилочка, на цей раз, по-моєму, від підписниці. Хоча ні, відправник, чоловік, написала жінка, ну, неважливо. Так, давайте відкриємо. Подивимось. Мабуть, відкриємо отак, тому що запакую, потім відправлю в коробці. Все через Укрпошту відправлялося, тому там пакування не настільки важливо. Якщо вас, до речі, цікавить ремонт, я зараз вже намагаюсь в описі залишати свій контакт на Telegram. Якщо що, пишіть. Так, все, вроді все. Так, ножиці нам, сподіваюсь, вже не потрібні. Пакет з Макдональдса. Гамбургер чи що? Ні, не гамбургер. Так, все вроді. Ну, гамбургера нема. До речі, згадав, побачив зарядку і згадав. Це чоловік писав. О, як вона гуляє. Ох ти, йошки. От такий шат. Піу-віу-віу-віу. Давайте я жорстко. Отак в себе зафіксую жорстко. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Гарно гуляємо. Ну що? О, ще й увімкнено. Який противний звук. Послухайте, вам сподобається. Вібрації майже немає. Ну що, звірьониш, будемо тебе розбирати. Зарядка нам не треба, нам треба буде лопатка. Лопатка. Ось така лопаточка для нас. Треба нам лопат. Ткатка. Так. Поїхали. Давай. Ти сюдою ідеш. Я знаю. Ти вже не перший у мене. Розбирайте обережно. Чому? Тому що там резинка ущільнювач захищає від вологи. Від потрапляння, вірніше, вибачаюсь, вологи всередину. Резинку не пошкодьте. Тому поступово, отак от поступово. Ну, по суті, ви бачили, як я це зробив. Так, є. Далі. Вмикаємо бінокуляри і дивимось. Там повинні бути фіксатори. Ну, я їх чомусь тут не бачу. Що вони є, то оце вони. Зараз. Якщо буде видно на камеру, не знаю. Коротше, отут один, а ось тут другий. Я не впевнений, що я на камеру вам це показав. Зараз, якщо моя голова в кадрі, це я черговий раз всім кажу, то вибачайте, мені треба бачити, що я роблю. Так, є один. Я зараз їх покажу. І є другий. Ну, ти повинна була вже випасти. За кільце, якщо тягнете, обережно, тому що можете пошкодити його. А краще це робити вже знизу. Ось так. Вона взагалі повинна була отак вийти. Так от вони. Ось один. І ось другий. Їх треба було затиснути всередину. Відповідно, ось тут, бачите, зажим. О, отак чітко видно. Ось зажим. Ви коли затискаєте, воно раз і проскакує. Ось таке. Тобто, в принципі, розбирається просто. Так, це нам наразі не треба. Так, це режими, коротше, пофіг. Так, ну
що, соломінка наче ціла. Скоріше за все, традиційно відкрутився шуруп. Зараз візьму відкрутку і подивимось. От і все. Тільки. В нашому випадку це не все. Зараз поясню. Відчуваєте різницю? Поясню, чому не все. Це традиційна хвороба всіх зубних щіток. Показую ще раз. Ось тут, бачите, це фіксатор різьби. Мені здається, що з заводу його наливають сюди недостатньо. І за цього з часом не зразу починається відвалюватись. Шуруп викручуватися від вібрацій і відповідно отримаємо ось таку халепу. Халіпашну. Значить, що я вам раджу обов'язково зробити? Це шуруп вичистити від залишків фіксатора різьби. Обов'язково. Це одна із причин, чому я працюю в бінокулярах, щоб гарно роздивлятися. Взагалі треба знайти, десь у мене були для різьби, для нарізання різьби, забувся, як вона називається. Хто згадає, напишіть в коментарях. В ідеалі їм проганяти різьбу. Але, в принципі, і отак можна зробити. Зараз я познімав. Тепер беремо отаку металеву щітку і робимо йому чухи-чухи. Ось так гарненько зачищаємо від залишків фіксатора різьби старого. Гарно вичищайте. Обов'язково роздивіться. Якщо нема бінокуляр, візьміть лінзу, гарно роздивіться, щоб залишків фактично не було. Зрозуміло, що вони там полюбе трошки залишаться, але не настільки. Так, є. Після цього беремо і трошки обезжирюємо. І зразу, щоб швидше висохло. Так, 7 є. Тепер дивимося, що у нас там. Там все чудово. Там майже нема цього фіксатора, він залишився на шурупі весь. Так, тепер нам треба новий фіксатор різьби. Так, я отакий використовую. Значить, вам треба буквально трошки, не треба там наливати літрами і так далі. Так, стоять тільки. Втулочку треба правильно одягнути. Ось так. Втулка ставиться ось так. Зауважте на це. Ага. Нержавійка. Не магнітиться. Значить, крапаємо. Крапельку, але не так, як традиційно я показую на своїх відео. Зовсім чуть-чуть. Тут, в принципі, можна таку добру краплю зробити, тому що тут сильні вібрації. От приблизно, не знаю, якщо камера передасться, ось така десь крапля. І ставимо повільно і обережно на місце. Закручуємо. Є. Закрутили. Плату не забудьте, правильний напрямок. Відповідно кнопок. Чекайте, тут вже трошечки нюанс. Ще один незначний, але робите отак. Залишки вичищаємо ось зубної пасти, як бачите. Вичищаємо просто, це виключно вже, так сказати,
декоративна. Це не впливає на її подальшу експлуатацію. Так, і не спіша поступово до щелчка вставляєте. Так, кришку. Тут, до речі, чомусь трошки корпус м'який, мабуть, пом'явся. Ну, оце отак можна загладити. От таким от чином. Раз. І вставили на місце. Зараз я не вмикаю надовго. Чому? Тому що треба, щоб фіксатор різьби запрацював нормально. Ну, в плані схватився. Ну, як бачите, різниця суттєва. Ось так, в принципі, вилагодиться майже люба зубна щітка з такою проблемою. Буває, звісно, що там металева втулка, оця, господи, дюралюмінієва, сюлемінова. Вона буває тріскається. Це рідко буває, але буває. От якщо втулка сюлемінієва, що мені ці дюралюмінії? Якщо втулка сюлемінієва тріснула, тоді треба міняти. Вони продаються і, в принципі, на AliExpress можна замовити. Якщо цікавить ремонт, будь ласка, звертайтесь в описі. Постараюсь не забути залишити контакт. Якщо забуду, напишіть коментарі. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобаєчку. Окремо традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!